Кожний учасник має вже таку приготовану дошку. Вона є спеціально приготована, значить дошка найкраще, щоб була липова. І то є такі дубові шпонги, які забезпечують, щоб дошка не ламалася, не викривлювалася. І вона є забезпечена такою левкас, це є такий ґрунт змішання клею, натурального клею з кредою. Може бути шампанська, болоньська, наша українська креда. Ой, ну, вона є збит жирна, щоб добрий ґрунт зробити. У новому мікрорайоні Ужгорода з 2013 року діє монастир ордену братів Капуцинів. Саме вони започаткували в Ужгороді школу іконопису. Усі охочі можуть записатися на курс, не обмежуючи себе у часі та вікових категоріях. За 5 років існування подібної студії курси закінчили близько 300 учнів, каже отець Адам. Взагалі сьогодні багато відбувається курсів і не лише на Україні, але також за кордоном. Можна сказати, що ікона переживає якесь відродження. Хтось колись прийшов, каже, я ще ніколи не тримав кісточки, як я зроблю цю ікону? Не переживайте, Бог допоможе. Так що не треба якби нічого, ну, мати якісь основні, в сенсі, ну, мати руки, мати очі, ще бачити. Навіть не треба, навіть були такі особи, які мали 70 років, які мали проблеми з очима, не бачили до кінця. І також трошки ми допомагали їм, щоб вони зробили ікону. Школа іконопису розпочалася в стінах єпископської резиденції. Відтак перейшла до семінарії, а нині діє при монастирі Капуцинів. Раніше куратори курсів практикували експрес-навчання. У такий спосіб на місцеві могли опанувати певні ази малювання за тиждень. Окрім того, пізнавали духовну культуру краю. Місцеві ж відвідують курси довше, позаяк можуть присвятити більше часу такому мистецтву. Я навчаюся на 2-му курсі на відділі живопису. Почула про курси іконопису, стало дуже цікаво і вирішила спробувати писати ікону. Ну, сьогодні не малює ніхто, але чому б я хотіла саме писати ікони, навіть не знаю, можливо, таке якесь покликання. Просто відчуваю, що хочу писати, маю бажання і тому це роблю. Аби зробити подібну ікону, знадобиться чимало часу, зусиль та терпіння. Спочатку на липові дошки, попередньо обґрунтовані сумішу клею та крейди, наносять контури, а далі промальовують деталі. Використовують сухі пензлі та природні фарби. Процес складається з понад 20 етапів, з них найтриваліший – озолочення певних елементів. Процес навчання дуже важкий і довгий, приблизно, як казав вже брат Адам, 40 діб. Треба, щоб написати таку от ікону, це, напевно, так починає свою дорогу кожен іконописець цієї ікони, спасний рукотворний. Для цієї ікони приблизно треба 5 основних фарб, і, ну, це самий початок, це основа. Для інших ікон вже треба більше матеріалів, більше часу і більше фарб. Так, я би хотів, наприклад, ну, щось приблизно таким і займатися, правда, звісно, я не Андрій Рубльов, але хотів би щось такого спробувати. Опісля різдвяних свят ченці набиратимуть групи від 4 до 12 осіб і займатимуться по кілька разів в тиждень. Теоретично ікону можна написати за 30 годин, але у кожного виходить по-різному. Молитва є метою такого процесу, через який людина стає ближчою до Бога, наголошує отець Адам.